Маєшся? Що за питання? Я віджимаюся майже кожен день. За кондиціонер дуже дякую. Та нема за що, прошу. Але туалет по-вашому облаштувати не треба, так? Та ви хоч відроби дали, раз на то пішло. Бо ще трохи я нужду буду справляти в куток. Тут є кілька кутків, цілком достатньо. Ну ти би ще й душ попросив. Але це природня нужда. На це мають право усі, навіть ті, кого засудили до смерті. Скажи, ти коли метал шукаєш полями, копаєш землю, там в тебе туалет є? Ну, ти путаєш річ несправедним. Я прямо питаю тебе прості речі. Ти на природі буваєш? Я бувала на природі пару разів, але у нас там був будиночок і туалет був облаштований всередині. Так що з цим у нас був порядок. Правда, деколи він забивався із-за того, що дехто користувався газетою. Але у нас з собою була помпа. Я зараз хотів би бути там, в тому будиночку. Але ти тут. Але уяви картину, я не тут, а в тому будиночку, де ти була. І що б ти там робив? Там копати нема де. Я б знайшов, де копати. Ти би залишив ямки за собою, а потім мені загортати. Ні, дякую. Але ти не бачила, як я копаю, я загортаю ямки за собою. Тобі просто дали погану характеристику про мене. Не вір всі слухи, що вони розказують. У мене бувало таке, що я копав пару метрів яму. Розумієш? Брав те, що мені треба, і загортав назад. А ці покидьки, вони розказують неправду про мене. Ви всі нормально пристроїлися у владі, і ви всі при грошах. А я на свій металошукач цілий рік складав. Але це ніхто не бере до уваги. Ви не звертаєте увагу, як прості люди живуть. Ви думаєте, що так буде постійно? Янукович теж так думав. Та пішли ви всі! Ви всі корупціонери, ненавиджу вас. Ви не даєте нормально жити. Ви не даєте нормально гроші заробляти. Тарифи підняли космічні. Корупція зашкалює, а ви нічого не робите. Ви обнагліли всі. Це неправда. Як це неправда? Я в цій країні живу. Я розрізняю, що правда. І що, ти хочеш все змінити? Твої пропозиції. Які пропозиції? Я втомилася з ним розмовляти. Він нічого не розуміє. Він все на владу рає, все на нас. Каже, що корупція висока, каже, що тарифи великі підняли. Я передам все, що ти мені розказав. Але це нічого не міняє. Чим ми займаємося тут? Паяємо, провода скручуємо. Паяєте з каніфолю чи кислотою? Провода тоненькі, то ми паяємо з каніфолю. Товсті, то ми паяємо кислотою. От ми спаяли, і от той планшет працює, бачите? Коли не прийде, ви все паяєте. Ви так спаяєте всі провода, які у нас є. Чекай, не втручайся, хай паяють. Ну, для чого їх турбувати? Нам треба, щоб кабеля були спаяні. Подивіться, який планшет прикольний. Та хай паяють, я тільки за, я не проти. А там, ти бачив, скільки ми спаяли? А ви хіба раніше паяли кабеля до цього? О, приїхали. Ну ви, певно, жартуєте, дорогенька. Я щось не бачила, що ви паяли, я бачила, що тільки говорили. Не тільки говорили.